Волонтер з Полтавщини Олександр Каніболоцький на велосипеді їздить українськими містами, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Сьогодні він прибув до Тернополя. Тисячі кілометрів чоловік долає на своєму велосипеді «Україна». Велосипед – це ще мого покійного батька, 80-х років. Чоловік розповів, що за професією він водій. Волонтерить від початку повномасштабної війни. Перша відстань, яку подолав на велосипеді з благодійною метою, була 500 кілометрів. Цьогоріч це вже другий велопробіг чоловіка. На початку літа він проїхав 1219 кілометрів та зібрав 1 мільйон 600 тисяч гривень для української армії. Ми ці кошти закупили безпілотники, граби, два прибори нічного бачення, половину вже відвезли, а ще решта готується. Нещодавно, каже, їздив до військових на Донецький напрямок та вирішив знову організувати для них благодійний велопробіг. У дорогу чоловік взяв український прапор із підписами бійців. 110-та, 116-та, 81-та бригада. Гроші на армію чоловік збирає через банківський рахунок, номер якого вказаний на його фейсбук-сторінці. Каже, найбільша потреба у безпілотниках. Наші воїни чекають там допомоги. Без волонтерської допомоги дуже тяжко. За 6 днів волонтер проїхав Полтавську, Житомирську, Вінницьку, Хмельницьку області. За цей час йому вдалося зібрати 144 тисячі гривень. Із Тернопільщини поїде на Івано-Франківщину, а завершити маршрут має в Ужгороді. Тож свій 65-й день народження, каже Олександр, планує зустріти в дорозі. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.